Ну а викликів у Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поки менше не стає. Хтось лише запідозрив у себе коронавірус, а когось через погіршення стану здоров'я. Потрібно перевести у медзаклад для фахового лікування. Скільки разів за минулу добу волиняни телефонували за номером 103? Далі в сюжеті. Протягом минулої доби у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф зареєстровано 398 звернень. Спаду кількості викликів швидкої не спостерігається. Здійснено 290 виїздів бригад МЕД до місця виклику. З цих 290 виїздів у 10 випадках бригади виставляли діагнози ГРВІ. І в 4 з них ставили підозру на COVID-19. 4 цих підозри по одному випадку було в Ковелі і в Ратнівському районі, і 2 випадки в Луцьку. По районах по Ратнівському районі передано в центр ПМСД. Ковельський випадок і Полуцький випадок доставлено Луцький в обласну інфекційну лікарню, а по Ковелю – Ковельське МТМО і інфекційне відділення. Крім того, бригади швидкої перевозили до медзакладів волинян із COVID-19 та з підозрою на коронавірус, самопочуття яких погіршилось. За добу було здійснено 10 перевезень пацієнтів з підозрою на COVID. І по направленнях, кого вже позитивний ПЛР, вони перебували на лікуванні вдома, стан їхній погіршився, їх було доставлено в лікувальні заклади. Це по Володимир-Волинську 2 випадки було доставили в інфекційне відділення Нововолинської центральної міської лікарні. По Ковелю доставили Ковельське МТМО інфекційне відділення. Зі Старої Вижви теж одного пацієнта доставили в Ковельське МТМО наростання дихальної недостатності. 6 пацієнтів із Луцька та Луцького району. 5 доставили у Волинську обласну інфекційну лікарню і 1 з них – в інфекційний госпіталь у Боголюби. У Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф кажуть, остерігаються збільшення кількості викликів та випадків захворювання на COVID-19 у період, коли мине 2 тижні з часу послаблення карантину 22 травня. Проте до нових викликів, запевняють, медики теж готові. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.